Зранку 30 грудня в селі Тлячаново Мукачівського району правоохоронці провели кілька обшуків. Зокрема, вони відбувалися вдома у голови Івановецької громади Михайла Мишкуленця. Як нам стало відомо, зі слів правоохоронців, він організував корупційні схеми. Його та ще кількох осіб обґрунтовано підозрюють у розтраті державних коштів. Сьогодні дійсно поліцейські Закарпатської області проводили ряд санкціонованих обшуків у справі щодо розтрати бюджетних коштів, виділених на ремонт, реконструкцію певних об'єктів на території Мукачівського району. В даній справі вже повідомлено про підозри. Серед підозрюваних голова однієї ОТГ, двоє підприємців та інженер з технічного нагляду. Всю цю схему організував безпосередньо голова однієї з об'єднаних територіальних громад. Під час проведення тендерів саме ці два підприємця ставали переможцями на проведення на об'єктах певних робіт. Інженер з технічного нагляду, він, так би мовити, закривав очі на ті порушення, які були виявлені ним на об'єкті. Вже встановлено, що сума збитків на п'яти об'єктах, де проводилися ремонтні роботи, становить 650 тисяч гривень. Колишня голова комісії з питань фінансів та бюджету Івановецької сільської ради Оксана Поп зауважує, що за часи її роботи неодноразово були помітні зловживання з боку сільського голови. Свою позицію викладала у зверненнях та запитах, проте, за її словами, результату ніякого це так і не дало. На протязі 2017-2020 року так спостерігала я за діяльністю деяких депутатів і голови Івановецької сільської ради. Я писала в 2016 році, як бачила, що деякі такі відбуваються речі незрозумілі для мене. Тобто, як на мою думку, вони не зовсім були законні. Тому що я вважаю, що всі питання, які стосувалися фінансів по Івановецькій сільській раді, повинні були проходити через комісію, яку я очолювала. Але завжди якось так виходило, робили якісь спільні комісії, хоча були три комісії у сільській раді, яка кожна комісія мала свої повноваження розглядати. Тобто земельні, по законності і по бюджету. Оксана Поп додає, нерідко послуги для сільської ради фінансувалися недоцільно. Зокрема, йшлося про нераціональне використання коштів. Часто придбання відбувалося за завищеними цінами. Я звертала завжди увагу, що потрібно спочатку, щоб було декілька пропозицій, їх розглянути потрібно, і щоб комісія це розглянула, і потім вже на сесію це виносилося. Які хороші пропозиції. Але, бачите, я подавала повідомлення, ніяких відповідей до уваги воно не бралося. Чи доведуть провину підозрюваних і чи понесуть вони відповідальність за свої дії, покаже час.